Дорогі українці, я хочу, щоб кожен з вас сьогодні відчув, що війна не спиняє життя. Лише подивіться на ці цифри: З початку війни, українці створили майже 4 тисячі нових сімей. В Усіх куточках України з 24 лютого народилося 4 тисячі немовлят. Через війну ми, українці, відчуваємо і любимо один одного ще гостріше. Ми народжуємо дітей, наша нація живе і просто зараз творить своє майбутнє. І поки ми будуємо своє майбутнє тут, ми не переможні. Сьогодні я хочу сказати, що уряд ухвалив рішення, яке забезпечує кожній родині. Можливість отримати кошти пакунку малюка і використати їх без жодних обмежень на необхідні для родини товари. Зараз родинам кошти можуть задобитися на їжу, на ліки, пальне для того, щоб переміститися в безпечне місце, і це питання життя та здоров'я новонародженої дитини. Тому ми зняли. Обмеження на напрямки використання коштів грошової компенсації пакунку малюка на весь період воєнного стану плюс один місяць після його завершення. За ці кошти можна купити будь-який товар в будь-якій торгівельній точці. При цьому не застосовується вимога використати ці кошти протягом 12 місяців. Кошти залишаються у родин, і вони можуть їх використовувати протягом воєнного стану плюс один місяць. Ми також розуміємо, що родинам може бути складно відкрити новий поточний рахунок зі спеціальним режимом використання таких коштів, тому ми дозволили перераховувати цю компенсацію на будь-який рахунок родини, який вже відкрита в при. Ват банком для того, щоб отримати грошову компенсацію пакунку малюка, достатньо заяви від одного з батьків з копією свідоцтва про народження дитини та довідкою з пологового будинку про неотримання натуральної допомоги пакунку малюка. Якщо свідоцтва про народження немає, то до заяви достатньо прикласти копію документа, що підтверджує факт народження дитини в закладі охорони здоров'я або поза ним, в разі відсутності батьків. Заяву можуть подати патронатні вихователі, прийомні батьки, батьки-вихователі, опікуни новонародженої дитини. Заяву можна подати будь-де в Україні за місцем проживання, перебування, звернення отримувача до органів соціального захисту або ЦНАПів.